хто такі експерти? Це дуже цікава історія. Експерти помиляються. Я не вважаю себе вченим, я науковий робітник. Є відповідальність експерта, так? Якщо я популярний, значить я правий. Все. Тобто люди хотіли знати. Тому Ніцше казав, що кожна істина, вона написана кров'ю. Це виклик і для нас з тобою в тому числі. А як перевірити експерта? Задайте йому питання, чого він не знає. Не істину ми шукаємо, а ми шукаємо чогось іншого. Але чого? Добрий вечір всім, хто зараз дивиться нас у етері. Програма «Психологічні діалоги про». І сьогодні в нас буде така хайпова тематика для психологічних діалогів, тому що ми будемо розмовляти про експертність. І як завжди, ми будемо розмовляти з моєю незмінною експерткою, кандидаткою психологічних наук, блогеркою, відомим українським політичним психологом Світланою Чунихіною. Світа, доброго вечора. Привіт. І перш ніж ми перейдемо до діалогу, я хочу нагадати про те, що ми з вами виходимо на каналі Харків Нау. Тому, якщо ви нас дивитесь, якщо вам подобається те, що ми робимо, то не соромтеся, тискайте на дзвіночок, ставте вподобайки, поширюйте наші матеріали. А якщо у вас є можливість, то і зверніть увагу на QR-код, який з'явився у кутку вашого екрану або монітору. Ми його звемо електронною вишиванкою. Так ось, сканіруйте цей QR-код, переходьте за посиланням, і ви можете надати нам ту матеріальну допомогу, яку ви можете. Ще я хочу сказати слова подяки благодійній фундації Ігоря Діденка МІЦІ і Харківській регіональної кінокомісії, завдяки яким взагалі цей проєкт з'явився. Так, з подяками все. І я декілька слів скажу про те, чому ми обрали експертність. Тому що для мене було дуже дивно, що на 11-му місяці війни вдруг склалася раптом така ситуація, що головний експерт країни Арестович, він потрапляє не просто у шкандаль, я скажу з таким французьким прононсом, а цей шкандаль призводить до того, що його знецінюють і навіть взагалі в Україні завдяки цьому підіймається питання про те, а ти хто такий, а хто такі експерти. І мені в зв'язку з цим здається дуже важливим про це порозмовляти. А з ким про це порозмовляти, як не з Світланою, яку я щиро вважаю експерткою. Тому, Світлана, ми починаємо, і для тих, хто, можливо, дивиться нас в перший раз, хочу досить коротко нагадати про наш формат. В нас 4 тези, 2 від мене, 2 від Світлани. Ми по черзі озвучуємо кожну з тез. Автор тези розповідає, що він мав, коли казав цю тезу, а партнер або партнерка по діалогу, вони кажуть свою думку або антитезу того, що прозвучало. Ну, у нас антитез буває не досить багато, але тим не менш я сподіваюся, що таке можливе, тому що у діалогі народжується істина. І я хочу сказати тим, хто нас зараз дивиться, що якщо у вас у свою чергу виникають антитези, також сміливо пишіть у коментарях. Ми зі Світланою обіцяємо, що ми відповімо або, можливо, присвятимо окрему програму для того, щоб розгорнути так дискусію з приводу того, що ви напишете. Добре, я попрошу команду вивести на екран першу тезу, і вона звучить так. Ми живемо в ситуації глобальної кризи експертизи, хоча саме сьогодні експертність затребувана як ніколи. Це теза Світлани, тому прошу, Світлана.
Я нещодавно читала книжку американського експерта, яка називається «Смерть експертиза». Смерть, не криза, навіть не криза, а смерть. І, в принципі, вся книжка побудована на ідеї про те, що у зв'язку з бурхливим розвитком, передусім інтернет-технологій, взагалі комунікаційних технологій, експертне і профанне знання зараз зрівнені в правах. Тобто вони є рівноцінними, з точки зору суспільного дискурсу, да, і політичного. Тобто немає більше, експертність більше не відіграє тієї ролі ексклюзивного джерела якогось верифікованого знання і якихось релевантних значень, релевантних для тієї ситуації, в якій ця експертиза відбувається, а є чимось іншим, так? І він як експерт постійно всі червоний ник у всій книжці проходить різні історії різних експертів про те, як вони стикалися з тим, що їх думка чи їх позиція постійно піддається сумніву з боку людей, які гадки не мають, про що вони взагалі говорять. Але ж, звичайно, бувають і інші ситуації, де вхід в простір експертного знання є полегшеним, значно, так? Ти не маєш проходити, в принципі, щоб стати експертом чи виконувати його роль експерта, ти не маєш проходити всі ці стадії професійного зростання, чи там, я не знаю, там чогось. Не отримуєш такого суворого дозволу на те, щоб бути експертом, ти можеш легко, в принципі, війти в цей ринок і бути експертом, і поводити себе як експерт, та позиціонувати себе як експерт. І тому неминучими є ці трагічні помилки, та? Трагічні чи смішні, чи якісь інші, але ж експерти помиляються. І в цьому сенсі вони помиляються так само часто, як помиляються звичайні люди. Єдина відмінність в тому, що вони знають чи розуміють, що вони помилилися, да? Чи визнають, що вони там, чи змушені визнати, що вони помилилися. До цього їх зобов'язує експертна позиція. Звичайна людина чи носій профанного так званого знання цього обов'язку не має. Він може помилитися і не придати цьому значення жодного. І все. І власне це і відбулося, наприклад, там з Олексієм Арестовичем нещодавно, да, коли він видав в ефір цю історію про збиття ПВО ракети, яка впала на житловий будинок в Дніпрі. І саме ця урівненість в правах профанного експертного знання, вона становить таку нову абсолютно ситуацію, в якій циркулюють ідеї, там, чи не тільки циркулюють, а і народжуються ідеї, і чи рішення, да, якісь важливі. І в цьому я вбачаю ознаки кризи експертизи. Про смерть я б не сказала так. Якби я писала книжку, мені б вдалося, напевно, казати про смерть, але ж про кризу точно можна казати. Що ти про це думаєш? Знаєш, я тобі скажу, що це дуже цікава історія, тому що той приклад, який ти привела, я маю на увазі книжку, він дуже цікаво ілюструє те, що відбувається з експертизою. Дивись, я тобі скажу, як колишній судовий експерт, ми з тобою будемо казати як політичні експерти у минулому, ну я по меншій мірі у минулому. Ми з тобою знаємо, що експерти, по-перше, дійсно встановлюють істину, тобто валідизоване знання. По-друге, є процедура і є відповідальність експерта, так? І відповідальність судового експерта це відповідальність у тому числі, яка прописана у карному кодексі, так? Тому, якщо ми кажемо про експертизу як валідизоване знання, дослідження, так? Встановлення істини. Встановлення істини, так, ну, у Фуко такому розумінні, то я не думаю, що експертиза змінилася. Я тут скажу словами Невзорова, який каже, що учені це люди, які отримали Нобелівську премію, всі остальні – це научні роботники. Я, наприклад, не вважаю, незважаючи на те, що маю науковий ступінь та звання, я не вважаю себе вченим, я науковий робітник. Розумієш? І ось ці експерти у сенсі вчених,
Вони залишаються. Я не бачу, щоб була там криза. Мало того, я вважаю, що те, що відбувається навколо, тобто виникнення нового знання, таке бурхливе, воно є доказом того, що експерти у цьому чистому сенсі вони працюють. Але оскільки знання зараз настільки велике і настільки різноманітне, я би сказав, що є експерти, які є фахівцями в досить вузької галузі, в якомусь дуже маленькому сегменті знання. І це і є головна ознака експерта. Є так звані междисциплінарники. Ну, це такі люди, які знають трохи менше, ніж експерт, зато у декількох знаннях. І є те, що можна назвати фахівці з нонфікшн. Це люди, які поверхнево знають багато, але поверхнево. Але вони вміють будувати класний, цікавий дискурс з того, що вони знають. Міждисциплінарники, вони вміють будувати якісь структурно-логічні зв'язки між різними знаннями, а ці вміють цікаво розповідати про це. І мені здається, що пан Арестович, ми не будемо персонально його обговорювати, але він відноситься до саме третього типу. Тобто він людина, яка вміє і досить добре це робить, вміє розповідати те, що можливо бути може бути порівняно з тим, що зветься наукове популярне знання. Трішечки з військової справи, трішечки з психології, трішечки з філософії. Він має оригінальні думки, але це ось такий нонфікшн. Але давайте будемо казати відверто, що і смерть експертизи, повертаємось до книги, і взагалі книжка, яка орієнтована не на експертів, а на широкий загал, так, з такою назвою, це також є нонфікшн. Це таке ж є спрощення складного знання до того, що, пробачте, people have it. Так? Це не значить, що це погано, але це значить, що «Смерть експертизи» – це і є та сама книжка, про яку написала ця людина. І я би сказав, що сьогодні експертність так затребувана у вигляді чистих експертів, і це гостра потреба. Але ще більш гостра потреба у таких нонфікшн-експертах, які є вже експертами іншої природи, іншої нечори. Так? Тобто це експерти, які взагалі мають досить приблизне відношення до того, що раніше звалося експертизою. Так, я хочу тобі доповнити твою думку, і ця книжка, про яку ми зараз обговоримо, і, в принципі, проблема, яку ми поставили сьогодні, вона опирається в одне питання. В чому соціальна значущість експертизи? Яку роль виконує експертиза в сучасному світі, в тому числі в цьому дискурсі, да, в якому в тому числі і обертається Арестович? Я не думаю, що соціальна значущість чи роль Арестовича, вона полягає в у верифікації знання чи у продукуванні нового знання. Ну, це в нього роль дещо інша, так? І тоді, чи можемо цю роль, яку він виконував, і досить успішно, і вона була дуже затребувана, чи можемо ми її все ж таки відносити до експертизи, чи експертного простору, да? Чи це щось інше, так? Я все ж таки, це питання, да? В чому, яку роль виконує сьогодні експертиза в такому широкому сенсі, як ми її розуміємо, як ти зараз її описав? Добре, і тут ми переходимо до другої тези. У світі постправди експертність пов'язана не стільки з встановленням істини, скільки з рейтинговістю, харизмою та вмінням продукувати кон'юнктурний контент. Це моя теза, і вона доповнює те, що казала ти, Світлана, коли казала, що урівняний у метавсесвіті, у віртуальному просторі, на жаль, я не знаю, це тільки зараз, чи вже назавжди, але
Цей простір досить легко урівнює думку професора і думку блогерши або блогера з якимось там мільйоном підписників. Таксиста або таксиста. Так. І у цьому сенсі іноді думка блогерів, вона є більш впливовою, інфлюенсною, тому що вони, на відміну від професора, мають рейтинговість, мають харизму, так? Ну, коли ти там 20 років вивчаєш якесь питання, тобі не завжди до харизми. І по-третє, вони знають, на яку болючу кнопку у суспільстві треба нажати для того, щоб попасти в кон'юнктуру. Саме це робив не тільки Арестович. Саме це робить велика кількість експертів, яких ми можемо бачити як у просторі засобів масової інформації, так і у просторі блогосфери. І ось цей запит у суспільства на людей харизматичних, рейтингових та кон'юнктурних, він і породжує такий особий тип експерту, який є експерт для інфосфери, а не для істини, який виконує, ти досить правильно сказала, я погоджуюсь з тобою, який виконує всі різноманітні функції, окрім експертизи. І це глобальний процес, тому що постправда це породження, епіфеномен від того, що ми все більше занурюємось у віртуальний світ, головна мета якого зробити життя людини, кожен шкіряної людини комфортнішою. Тобто сьогодні головне завдання ось такого ось нового експерту, правдивого експерту, це казати інформацію, яка зробить твоє та моє життя комфортним. І це головна і шкода експертності. Що ти думаєш з цього приводу? Ну, я думаю, що дійсно популярність стала не просто головним критерієм істинності, так? А єдиним критерієм істини, так? Якщо перефразувати цього, може, нещасного Декарта, якого перефразують всі, кому не лінь, можна сказати, да, якщо я популярний, значить я правий. І все. Ну, далі немає простору для дискусії. І я хочу знов повернутися до Тома Ніколса і його книжки «Смерть експертизи». Він там досить цікаво міркує про те, що в чому парадокс сучасного світу, посправді, в тому числі, да, і там цієї інформаційної відкритості, що люди здобули не безпрецедентний чи раніше незнайомий нам доступ до інформації. Будь-які люди, тобто цей доступ до обсягів інформації, і це ширина охоплення суспільних верств. Тобто будь-хто зараз, ну, майже будь-хто може отримати доступ майже до будь-якої інформації. Ну, з поправкою там на бідність, чи там цифрову нерівність, чи там на диктаторські якісь там ті, тоталітарні практики Китаю, інше. Але ж, в принципі, так ситуація виглядає в середньому популяції такою. Так, будь-хто може отримати доступ до будь-якої інформації, і як не парадоксально, ця ситуація призводить до того, що люди не хочуть цього доступу. Вони можуть дізнатися будь-чого, але вони не хочуть дізнаватися. Тобто світ перестав, ну, людство перестав, стало скучно жити, так як лазять в окна любимим жінкам. У людства зараз немає цього інстинкту відкриття, перевідкриття світу, так, дослідження світу. Хоча, ну, світ як був непізнаваний, так і залишився, так? Ну, даром, що ми знаємо всі континенти, але ж ми не знаємо ще безліч чого, що має бути досліджено. Але люди перестали бути, їх перестав рухати вперед цей інстинкт дослідника, да? Чи жага до пізнання. Люди зараз не хочуть знати, вони хочуть чогось іншого. І тому запит, соціальний запит до експертизи теж трансформується. До них не звертаються з питанням, як воно, ну, тобто, ну, з питаннями, як воно там влаштовано, чи що це означає, а з якимись іншими питаннями. Наприклад, а що мені робити? От що мені робити? Да? Покажи, як мені правильно жити, чи там як правильно поступати в тих чи інших ситуаціях. Саме тому там процвітає квазі-експертність на нашому з тобою полі експертизи, да, на психології.
Там дійсно це інфоблогерство, інфоциганство і всі ці речі дуже процвітають. І ми не можемо сказати, що достеменно, що вони шкодять суспільному западу, тому що вони навпаки відповідають цьому суспільному западу. Запит суспільний такий є. І в цьому сенсі теж з експертизою щось відбувається. І тому я з тобою погоджуюся, що не істину ми шукаємо, а ми шукаємо чогось іншого. Але чого? От чого ми шукаємо зараз? Так, в чому? Якщо ми не шукаємо, не хочемо відкрити світ, то чого ми хочемо? І це велике питання. Ти знаєш, я тобі скажу, я не з фахівець, ніяким чином не пов'язаний з книговидавництвом, але там в зв'язку з власними інтересами я хотів видати книгу. Я трішечки торкнувся, і я побачив, який з одного боку є шалений попит на нонфікшн українському ринку, який не задовільняється. Тобто, якщо порівнювати той нонфікшн, який виходив у Росії і в Україні, зі зрозумілих причин, в Україні його, хоча переклади були більш якісні, ніж російські, менш взагалі не кастровані, але тим не менш. Це був вибух, ну, в досить маленьких об'ємах. А з іншого боку, особливо, як мені казали книговидавці, цей вибух прийшовся на початок коронакризи. Тобто люди хотіли знати з психології, хотіли знати з біології, хотіли знати з економіки, що їх чекає. Але досить швидко, декілька місяців. І знов продажі впали на детективи, на фікшн різноманітні. Чому? Тому що, на мій погляд, це не в пояснення книговидавців, тому що люди шукають у наш вік тривожності, вони в сторіччя тривожності, вони шукають заспокоєння. Заспокоєння і простої саме так. Привіт, картини Арестович. світу. Те, що, про що ми кажемо, має, на мій погляд, одну фундаментальну причину. 30 років тому, як тільки розпався Радянський Союз, я не ностальгую, я не вважаю це катастрофою, я не ностальгую по його часам, але у той час держава, незалежна українська держава, забула про те, що одна з головних функцій держави це формування наукового світогляду. На наш ринок, у тому числі на інтелектуальний, це не тільки книжки, це і засоби масової інформації, і кіно, прийшли люди нонфікшени, ось ці експерти з багатьох питань. І зараз феномени ось цих псевдоекспертів або експертів нонфікшн, як я їх звав, вони полягають у тому, що вони з одного боку дають десь приблизно науково-світоглядну картину, але водночас вони дають не тільки спрощену, але ще картину світу, в якої є якась містична таємниця. Так? І ось у цьому спрощеність, науково-подібність і водночас містичність і полягає феномен тих, хто є зараз найбільш успішними експертами. Я не беру людей, які є експертами у чистому сенсі цього слова. Я кажу про нонфікшн-експертів. Да. Добре. В Україні експертність дуже часто пов'язана з ідеологічними очікуваннями. Так, я бачу в цьому специфіку саме нашої країни. Тому що істина, вона знаходиться по той бік від ідеології. І тому ми кажемо про гіркі істини. Тому Ніцше казав, що кожна істина, вона написана кров'ю. На жаль, і війна це загострила. Українське суспільство має таку схильність сприймати більш як експертну думку, яка відповідає ідеологічним очікуванням. І відповідно клеймити різними клеймами експертів або
лідерів думок або нонфікшн-експертів, які кажуть те, що не вкладається в цю ідеологічну канву. Тому мені здається, що це та сама річ, яку ми як суспільство, як громада повинні перерости у цій війні. Ми повинні зрозуміти, що, наприклад, експертні оцінки, які роблять американські експерти, британські експерти та всі інші експерти, вони можуть нам не подобатися. Вони можуть відповідати їх національним інтересам, хоча експертна думка не може відповідати національним інтересам, але вона може бути використана для обґрунтування національних інтересів. Але нам треба розуміти одну річ, що якщо щось ідеологічне, ідеологічний громадянин внутрі нас обурюється експертною думкою, це ще не означає, що ця експертна думка є невірною, і нам потрібно її відкинути. Що ти думаєш з цього приводу? Ой, ну я з тобою погоджуюся, але я б розширила, казала би не тільки про ідеологічні настановлення, а в принципі про світоглядні. Просвітоглядні. І в цьому дійсно є проблема, що люди вважають експертами скоріше тих, хто підтверджує їх світоглядні системи, так, хто вписується в ці світоглядні системи. І в цьому є проблема. Ну я скоріше не сказала би, що це проблема суд українського суспільства і чи лише українського суспільства, але в нас вона гостро стоїть. Дійсно, проблема чутливості до нового, так, чи до інновацій, до нових ідей, і не тільки і нового, а інакшого, того, що відрізняється від усталених схем, чи там нове залишається, і чи інакше, і нове, і те рівною мірою залишається скоріше джерелом загрози, ніж можливості, так. І в цьому є от базова дійсно ментальна, яка така базове ментальне настановлення українського суспільства. Це дуже простежується і в експертній, і в ставленні до експертного знання, і, в принципі, до життя. Я хотіла ще підмітити таку особливість. Вона теж не суто українська, але ж тут у нас вона процвітає. Зараз є дві різноспрямовані чи тенденції, які суперечать одна одній. З одного боку, є девальвація експертного знання і, в принципі, ренесанс недовіри до експертів. Так? Ну, я думаю, що нас з тобою не будуть слухати люди, які побачать в нас яких там з тих заучок, заумних людей, які несуть аби що і взагалі нічого не зрозуміли. І це не потрібно слухати. Людина, яка каже з одного боку так, з іншого боку так, то вона здається некомпетентною, нічого не знає, і взагалі ці експерти завжди брешуть. Тобто дуже є така ренесанс недовіри до експертного знання, в принципі, як такого, так, як інституту, скажімо так, суспільного. А з іншого боку, є протилежна тенденція, коли експерт містифікується і навіть міфологізується, і у суспільне сприйнятті перетворюється на жреця. Скоріше, так, на оракула, на носія якогось остаточного знання, чи остаточної істини, чи остаточного, я не знаю, тотальної правоти. І в цьому сенсі, куди ж без нього, і Арестович став заручником тієї тенденції, так? Він не має права на помилку, не тому, що він собі дозволяє багато, а тому, що тип запиту, на який він відповідає, цей тип запиту не дозволяє помилку. Так, експерт – це людина, як жена Цезаря. Поза підозрами, поза помилками, не має права на помилку. Це абсолютна інстанція абсолютної істини, оракул. Так? І в цих двох лещатах, ну, в цих лещатах, чому в двох, в одних лещатах дуже важко сьогодні продукувати дійсно якусь експертну позицію, чи займати експертну позицію, продукувати експертне знання. Це виклик і для нас з тобою в тому числі, я так думаю. От що я думаю. Знаєш, це,
Це таке про Арестовича, якщо ми все ж таки повертаємось до нього. Це, знаєш, історія про шамана, описана Фрезером. Так? Коли Шаман, шаман так, абсолютно. станцював свій танець, а дощ не пішов, то шамана що, вбивають і знаходять нового шамана. Абсолютно. Арестович був дуже ідеалізований, і я думаю, як людина розумна, він розумів, що колись він з цього стовпу впаде. Тобто з нього зробили кумира, і кумир колись повинен бути кинутий у Днепр, так? Тому він, я так думаю, розумів, але його нарцисизм, він, я не знаю, як це українською мовою, тащився, знаєш, російською мовою, я тащився. Кайфував, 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 скажімо. кайфував від цієї енергетики уваги, так? І зараз, як його ідеалізували, так його і знецінюють. Ця історія, вона зрозуміла. Але ти дуже важливу річ кажеш. Експерт починається і в судовій експертизі, і, наприклад, супервізор в психотерапії, як експерт. Вони ж починаються з чого? З того, що експерт дуже добре знає, я не Не знаю. знаю. Він знає Свої обмеження. обмеженість, тобто точно, обмеженість, власну обмеженість. І чим краще я знаю власну обмеженість, тим краще я експерт. І мені здається, що якщо хтось із наших слухачів скаже, запитає нас, а як перевірити експерта, задайте йому питання, чого він не знає. Або де полягають межі його компетентності. І виходячи з відповіді, ви досить чітко поймете, до якого типу відноситься цей експерт. Добре, і ми тут логічно переходимо до останньої тези. Експерт – це не той, хто знає правильні відповіді, а той, хто вміє поставити правильне запитання. Будь ласка, Світлана. Так, ну я взагалі думала, ну, в тезу цього краще, ну, не писати, але сказати, да, що експерт починається з сумнівів, дійсно, сумнівів. Як це не парадоксально? Не лише зі знання своїх обмежень, а в принципі сумнівів. Да, в цьому є експертність в здатності піддавати сумніву те, що здається очевидним, чи те, що здається бажаним. Але ж обмеженість не продаси. Сумніви не продаси, і проблема експертів сьогодні в тому полягає, що за законами інформаційного обміну ми так само, як і інші публічні, всі, хто в цьому обміні бере участь, маємо факультативний обов'язок розважати. Саме тому ми маємо, мені здається, ну, це моє самообмеження, не зловживати готовністю чи здатністю відповідати на всі питання, тому що вони неминуче несуть на себе в цей відбиток розважального контенту чи міфологізованого контенту. І давай повернемося знов к тому Ніколсу, якому довелося написати книжку «Смерть експертизи», інакше б він її не продав нікому. Да? «Криза експертизи» він би не продав, «Смерть експертизи» він продав. І якщо ми будемо фокусуватися лише на тих відповідях, які ми маємо надавати, і причому я думаю, що і ти з цим стикаєшся, і до мене часто звертаються по експертизу. А от скажіть, об'ясніть, що там, поясніть нам те чи інше, чи до якого типу там належить той чи інший діяч, а чому там так і так відбувається. Тобто вони ставлять питання, на які потрібно давати відповіді чіткі, однозначні, краще однозначні, і ще цікаві, там, з творчим, з креативним якимось акцентом. Але ж не в цьому завдання експертизи, а завдання експертизи піддавати сумнів і ставити правильні запитання. Це от як в тому знаменитому оповіданні писатель-фантаста, давай повернемося до фікшн-експертизи. По-моєму, я не пам'ятаю, як він називався точно. Там, де люди знайшли субстанцію, яка дає правильні відповіді, ну, правдиві відповіді на запитання, але ж фокус був в тому, що потрібно було ставити правильне запитання. Ну, і не знаю, якщо ти не поставиш правильне запитання, ти не здобудеш те, чого тобі потрібно. І в цьому я вбачаю наше завдання – ставити запитання, передусім. А я Попри тиск оцього інформаційного жанру чи інформаційної логіки, інформаційного обміну.
А я от тут з тобою не погоджуюсь і видвину антитезу. Я вважаю, що справа експерта це не ставити на запитання. Експерти це сміливі або наглі люди, які відповідають на запитання. Перед експертизою ставлять запитання. Суд ставить запитання, політики можуть ставити запитання, суспільство може ставити запитання, колеги можуть ставити запитання. Але експерт це ті люди, яких небагато, які мають в собі або знання, або наглість відповідати на ці запитання. Тому і експерт завжди дуже такий прискіпливий до запитань. І якщо брати порівняння з тим оповіданням, про яке ти розказала, то він саме ця субстанція. Яке ви запитання поставите, на На таке таку відповідь, запитання він відповість. Але проблема Арестовича полягала у тому, що він ставив запитання. Він ставив запитання до самого себе, він відповідав самому себе. І ми бачили у цьому дійсно кризу експертизи. Або, ну, я не буду казати смерть, тому що це не була смерть, але це криза експертизи. Оскільки він знає таємницю дуже важливої речі, запитання повинно бути таким, щоб викликати подив. Він вміє ставити такі запитання, які викликають подив. Ти дивись, як він повернув, так? Я пам'ятаю цей епізод, коли в мене це було. Коли там пам'ятаєш, перед Києвом кажуть, колона танків розтягнулась на там 10 кілометрів. І Армія, Арестович армія. каже: а що тут такого дивного? Ви бачили в польовому ходу колону танків? Та це ж всього там один батальйон або два батальйони. І я замислився, думаю, та дійсно, ну якщо арифметично порахувати, думаю, яка умна людина. Я тебе кажу відверто. Він вміє поставити запитання, щоб викликати подив, і він вміє дати оригінальну відповідь. Якщо б в ньому було більше людяності, і це також велике питання, чи може експерт бути людяним і казати людям ту правду, не істину, а правду, яку вони бажають чути. Чи експерт повинен бути тим, хто каже, незважаючи на моральні, психологічні та інші чинники, те, що є істиною? Оце велике питання. Оце єдине питання, яке експерт, мені здається, повинен постійно ставити до себе. Чи повинен я сказати істину, чи повинен я сказати ту інформацію, яка буде на благо кардинала та короля, якщо ти пам'ятаєш цей фільм, так? Добре, щось скажеш ще? Я думаю, що це дійсно, мабуть, ключове запитання про відповідальність експертизи, суспільну відповідальність, так? Не може бути, все ж таки, не може бути експертиза в вакуумі. В вакуумі вона не існує. Навіть судова експертиза існує в якійсь тканині соціальних відносин, там, людських доль, там, судеб, так? Якщо так казати. І це дійсно, мабуть, ключове питання, на яке ми кожен раз не можемо відповісти раз і назавжди. Ми змушені вирішувати це питання для себе кожного разу, коли виходимо чи в публічний простір зі своєю експертизою, чи коли самі з собою обмірковуємо і відповіді запитання, і сумніви, і обмеження, коли осмислюємо те, що відбувається в сфері нашої експертизи. То я б сказала, що людяним, а особистістю експерт бути зобов'язаний. Ну і на цій гарній ноті ми тоді будемо завершувати. Світлана, я дякую тобі за Дякую тобі за запрошення. наш діалог. Я дякую глядачам за те, що, сподіваюсь, ви дивились нас до кінця.
Нам будуть дуже цікаво ваші думки. Пишіть коментарі. Взагалі можете написати, чи вважаєте ви мене та Світлану експертами. І якщо ні, то чому? І якщо так, то чому? Ну і наприкінці, як завжди, я хочу сказати слова подяки Харківській регіональної кінокомісії, благодійної фундації Ігоря Діденка «Міці», ютуб-каналу «Харків Нау» і попросити вас підписуватися на канал, ставити лайки, тицькати на дзвіночок, або, якщо є матеріальна можливість, відсканувати QR-код зараз у кутку монітору або екрану, ну і надати посильну грошову допомогу. Ми з вами закінчуємо цю програму, але ми не закінчуємо наші психологічні діалоги про. Тому, якщо вам цікаві ці діалоги, пишіть нам теми, які вам було б цікаво послухати, про які б вам було цікаво послухати. Я бажаю всім безпеки, гарного життя у ці нелегкі часи і до нових зустрічей. Пока-пока.